Успіх черкаського снайпера – вперше в історії кульової стрільби Черкас. Наш спортсмен став призером фіналу Кубка світу у Мюнхені. Це вдалося стрільцю Сергію Кулішу. Протягом декількох днів спортсмени із різних куточків світу визначали найвлучнішого. Суперниками черкастя стали 9 кращих стрільців планети. У кваліфікаційній стрільбі з гвинтівки Куліш показав 5-й результат. Ще краще наш спортсмен відстрілявся у фіналі турніру. Там Сергій настріляв 447 балів і виборов бронзу. Таким чином він став першим в історії Черкащини призером Кубку світу.